І ще про спорт. 28 червня на стадіоні «Енергетик» у Бурштині відбувся матч розіграшу Суперкубку Івано-Франківської області з футболу сезону 2016-2017 років. Справжня футбольна битва розгорнулася між чемпіоном області футбольним клубом «Карпати» з Коломиї та володарем Кубку області футбольним клубом «Оскар» села Підгір'я Бородчанського району. Долю кубкового протистояння вирішив єдиний гол, який на свій рахунок на 62-й хвилині матчу записав нападник Оскара Ігор Цимбалістий. Таким чином, цього сезону підопічні Ігора Клебана стають володарями двох трофеїв обласного рівня – Суперкубку та Кубку Івано-Франківської області.